У Верховній Раді України з'явився черговий законопроект, автори якого пропонують ввести адміністративне покарання за пропаганду педофілії, гомосексуалізму і трансгендеризму. Серед загроз сучасності викликає глибоку стурбованість зростаюча тенденція публічної пропаганди аморальних відхилень від конституційної норми сім'ї, що унеможливлює виховання дітей у конституційному руслі, чим порушуються права дітей і їхніх батьків. Пропаганда гомосексуалізму та трансгендеризму становить загрозу для здоров'я населення. Окрім цього, у Верховній Раді на розгляд чекає ще один схожий законопроект, в якому йде мова про заборону державного фінансування заходів та мистецьких творів на тему ЛГБТ. Пов'язаний цей законопроект передусім з тим, що Міністерство культури України виділило 20 мільйонів гривень на зйомки фільму «Мій юний принц», в сюжеті якого, зокрема, розповідається про гомосексуальні стосунки двох хлопців. Звісно, що ці законопроекти одразу викликали спротиву ЛГБТ-спільноті. Їх назвали варварськими, архаїчними і некоректними. Всі люди в здоровому глузді розуміють, що цей законопроект не буде прийнятий ні в якому разі, тому що він порушує усі можливі міжнародні наші домовленості про дотримання прав людей. Прихильники ж законопроєктів про покарання за пропаганду ЛГБТ кажуть, що такі ініціативи потрібні, мовляв, будь-яке публічне висвітлювання і популяризація цінностей ЛГБТ – це недопустимо. Цьому своє місце. Так? Тобто в Україні є місця, де абсолютно спокійно, скажімо так, репрезентуються такі речі. Це якісь закриті клубні тусовки так звані, хоча останнім часом це, на жаль, починає вилазити за межі цього. Це секс-шопи ті ж самі, ну і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тобто коли людина знає, куди вона йде і що їй треба. А коли секс-шоп плутається зі шкільною бібліотекою або з університетом, бібліотекою, то це неприпустимо. І, звичайно, за це треба карати. А як вважаєте ви, чи потрібно ввести адміністративне покарання за пропаганду ЛГБТ в Україні? Уже зараз коментуйте цю тему в моєму блозі на сайті Magnolia TV.